Пане Олеже, яка справжня мета угорської сторони із передачею полонених? Ну, взагалі ця історія виглядає неприємно для України. Вона свідчить про недружній випад з боку країни, яка належить до Європейського Союзу, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу. Це буде використано як інформаційна провокація, якщо вірити повідомленням засобів масової інформації. І воно певним чином буде використано як для внутрішнього споживання в самій Угорщині, бо уряд Орбана захоче себе спроєктувати в свідомості угорців як захисник інтересів угорців поза межами Угорщини. А тут в даному випадку вихідці з Закарпаття, громадяни України, ну це просто ідеальний випадок для нього якраз увійти в цю хвилю. Я хочу нагадати угорським властям, що це громадяни України. І якщо під тиском обставин, чи виявиться, що вони змушені були говорити брехню для організації дезінформаційної кампанії, навіть якщо виявиться, що це була умова РПЦ і російських властей, які відпустили, це буде грандіозний дипломатичний скандал. І Україні потрібно буде реагувати надзвичайно жорстко, оскільки одне справа, коли Орбан якісь там свої думки висловлює щодо російсько-української війни, а інша справа, коли громадяни України стають фактично інформаційними заручниками для здійснення інформаційно-психологічних операцій ФСБ, а РПЦ – це фактично один з підрозділів, який слугує інтересам Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І подібний недружній крок, я думаю, зустріне також шквал критики з боку Брюсселю, з боку Вашингтону. Ну, якщо Угорщина дуже хоче погратися в псевдонаціоналістичні речі і отримати остаточний удар по своїй репутації всередині європейської спілки, то, будь ласка, вони можуть ризикнути на цей крок. Але я думаю, що Україна не вибачить подібного. Як взагалі просто могло таке статися, що передавали полонених без того, що нас поставили у відомість, тому що представник ГУР Міноборони Андрій Юсов заявляв про те, що він не знав, що йде певний обмін. Тобто повністю все йде за нашими плечима. І от ви говорите про те, що якщо, власне, стане відомо справжність передачі військовополонених, так, і то буде реакція зі світу. А як зробити так, аби про це дізнався світ? І про це не забули через 2-3 дні? Ну, власне, я думаю, що в Україні є важелі і дипломатичні, і інформаційні, і політичні для, скажімо так, демонстрації реальних намірів Угорщини. Як це стало можливим? Ну, я думаю, що певні угорські кола мають зв'язки з російськими колами. Да? А Росії, ну, конче необхідно зараз що цим кроком показати. Ось вам приклад, як ми могли б вирішити цю справу без українських властей. Зеленського, МЗС українського, Кулеби, українських головного управління розвідки, яка, до речі, займається обміном військовополонених, Служби безпеки України. Ось без цих інституцій. Для росіян це просто золота жила продемонструвати, що давайте з такими європейськими країнами, які там коливаються, чи здатні знайти порозуміння з Росією, будемо домовлятися про українців без України. Це ж фактично ідеальна рамка для російських пропагандистських кампаній. Я уявляю, що почнуть говорити на російських телеканалах і в деяких європейських ЗМІ. Ну і плюс Орбан себе покаже якось в якості миротворця. Він виправдає той факт, що проти патріарха Кирила саме Угорщина не хотіла запроваджувати санкції. Він покаже себе там з миролюбивої, начебто в лапках, точки зору, ще раз почне говорити про начебто безперспективність цієї війни, тощо, тощо, тощо. Тому тут два варіанти можливих. Перше,
Цієї прес-конференції, цього брифінгу не буде, бо втрутиться Сполучені Штати Америки і Орбану просто скажуть стоп. Причому стоп буде з намальованою червоною лінією. Або це відбудеться, і тоді українська дипломатія має відповідати іншим кроками, можливо, більш жорсткими. Я не кажу про ноти протесту, про глибоке занепокоєння. Мова йде про те, що один раз вже Байден не прийняв в Польщі прем'єр-міністра Орбана під час засідання натівської Бухарестської дев'ятки. Там була присутня Каталина Новак, президент Угорщини. Ну, якщо Угорщина хоче зменшити свій рівень представництва і впливовості в межах ЄС і НАТО, вона це може отримати. Як нам бути впевненими, що з полоненими їх 11, так, як пише РБК Україна, все буде добре? Тому що за інформацією нам не дають з ними зв'язатися, тобто ми абсолютно ніяк не можемо дізнатися про стан їхнього здоров'я і так далі, тому подібне. А ось це, речі, дуже ще більш неприємна деталь. Українське МЗС відреагувало вже, і вона, звісно ж, подякувала угорській стороні за збереження життя громадян України. Але в Угорщині є українське посольство, яке б хотіло і повинно було б спілкуватися. Це громадяни України. Вони не до громадяни. До речі, порушуються правила отримання полоненими в даному випадку? Так. Вони порушуються. Спеціалісти, юристи міжнародні можуть вас більш детально просвітити в цьому питанні, але українські офіційні дипломатичні кола повинні мати доступ до громадян України. Абсолютно мені і Україні повинно бути все рівно на умови, які поставила Росія при передачі передачі українських громадян угорській стороні. Вони не є суб'єктами, підписантами якихось умов, я впевнений в цьому. Тому українські громадяни не зобов'язані зараз робити те, про що їх дуже просила російська влада, РПЦ і прихильна до них угорські кола, які фактично сприяють поширенню російських наративів. Ну, чесно кажучи, мене ця ситуація трішки злить, емоційно я на неї реагую, але я думаю, що все ж таки на якомусь етапі орбанівський уряд зупиниться, оскільки те, що він зробить, ну, надовго буде каменем спотикання в угорсько-українських взаєминах і відносинах. А якщо не зупиниться, як зазначає видання, що Росія планує таким чином розіграти так звану угорську карту, аби актуалізувати уявні проблеми нібито закарпатського сепаратизму? Ну, ви знаєте, прямо угорський уряд не зможе там якісь претензії висувати чи там говорити про сепаратистські настрої. Вони це роблять не прямим чином, натяками, якимись там картами Великої Угорщини. Роздача паспортів зараз, наприклад, в Закарпатті значно зменшилася. І вплив, і фінансовий вплив, в тому числі угорських кіл на різні там культурно-просвітницькі акції, які б могли б тлумачитися як сепаратистські дії, вони значно обмежені. Служба безпеки України добре відпрацювала Закарпаття, Закарпатську область України, і я думаю, що певні речі тут неможливі. А те, що уявно, ну, знову ж таки, ну, буде потішена російська пропагандистська машина, вкотре вона заявить, що Росія б могла б гарантувати повернення Угорщині, Закарпаття. До речі, такі чутки ходили рівно рік тому назад, десь в квітні-травні місяці, коли ми вели розмову про те, що міг попросити Орбан за лояльну підтримку, лояльність до Путіна. От в європейській пресі, та й в українських інтернет-виданнях також писали про це, могло бути розрахунок на приєднання Закарпаття. Такі речі могли йти. І тому я думаю, що цей незакритий гештальт, я маю на увазі звинувачення Орбана в територіальних намірах по відношенню до суверенної України, вони рано чи пізно можуть вплинути в дуже серйозну міжнародну справу.
Тому угорська влада, мені здається, ну якщо все ж таки піде на інформаційну операцію проти України, буде діяти або дуже обережно, бо це може аукнутися пізніше в серйозні претензії до Орбана. Одна справа там фінансові якісь домагання Орбана по відношенню до Європейського Союзу, а інша справа про фактичну руйнацію європейського цивілізованого ліберального товариства, співтовариства, яке фактично вибудовано, в тому числі і скріплено якраз російсько-українською війною і нашою обороною суверенних кордонів України. І от, власне, продовження теми, хто кому що обіцяв і до чого домовився. І, власне, далі поговоримо про ініціативу зі сторони канцлера Німеччини Олафа Шольца, бо він планує зателефонувати російському президенту Путіну. Його заяву цитує Sky News. Німецький політик каже, що хоче закликати диктатора вивести свої війська з України. На заяву Шольца вже відреагували в Кремлі. Відтак, спікер президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков заявив, що у Путіна поки немає в планах телефонної розмови із Шольцем. Про це повідомили пропагандистські РІА Новості в Телеграм. Остання розмова німецького канцлера та російського диктатора відбулася у грудні. Тоді Шольц також закликав Путіна вивести російські війська із України і перейти до переговорів. Пане Олеже, давайте по порядку. Для чого канцлер Німеччини Олаф Шольц ініціює та хоче поговорити з Володимиром Путіним? Передусім, Шольц розуміє, що згодом, да, через там пару місяців, може бути розіграна карта, кейс мирних перемовин з Росією. Взагалі, да? І розрахунок на бути в стані цих посередників, мати участь, да, в фіналізації умовних якихось переговорів, наприклад, у випадку там буксування контрнаступу. Ну, про це говорять. Про це важко на душі мені, як громадянину України, говорити. Але як аналітик я змушений такий сценарій прораховувати. І розуміючи, наскільки Макрон чудово розіграв китайську карту, розіграв ідею спільної парижсько-пекінської осі пропозиції до Російської Федерації, Шольц відчуває втрату Німеччиною оцих ініціативності в плані бути співучасником цих майбутніх перемовин, теоретичних поки, умовних. І тому зараз він шукає окремого містка з Путіним. Ну і, власне, Росія це прекрасно розуміє і, в принципі, дипломатично принижує отакими повідомленнями, говорячи, що Путін, ну, в принципі, немає, не шукає зв'язку з Шольцем. Це фактично, ну, на дипломатичній мові трішки грубий випад з боку Москви. Важко давайте, зрозуміти західним лідерам. Пане Олеже, розглянемо з іншої сторони. Раніше Путін заявляв про те, що лінія Північного потоку-2 підлягає відновленню. Можливо, і сам із цим моментом і розумінням Шольц хоче поспілкуватися з Путіним. Чи це цей момент ми абсолютно виключаємо? Я виключаю. Скоріше, це просто інформаційні ігри. Дивіться, для зараз стоїть гостро питання про розслідування, да, вибухів на Північних потоках. Без розв'язку цих питань говорити там про якісь відновлення енергетичного діалогу між ЄС і Російською Федерацією взагалі неможливо. Плюс неможливо через санкції. Плюс для Європи принциповим є завершення війни там і виведення військ з України. Це прив'язано до там інтенсифікації діалогу з Росією або там відновлення якихось комерційних енергетичних проєктів. Я от на даний момент взагалі про це
вважаю, що це неможливо, навряд чи, скоріш за все, нічим так. Тут більше політика, да? Бо Шольцу ж потрібно показати своєму електорату соціал-демократичній партії Німеччини, що ось він, незважаючи на підтримку, да, мілітарної стратегії Європейського Союзу, спрямованої на надання військової допомоги Україні, він ще якби не проти перемовин. Ось він пробує, да, там, позвонити Путіну, і він намагається там утриматися від участі в коаліції винищувачів. Ви знаєте, що Німеччина не планує поки брати участь. Якісь обережні коментарі. Тобто це все спрямовано, в тому числі і для внутрішнього споживача німця, який має подивитися, ага, наш канцлер, в принципі, готовий, до і в тому числі і не відкидає мирну ініціативу. Але на даному випадку всі прекрасно розуміють, що до результатів контрнаступу, а я скажу, ба більше, після вибуху на Каховський ГЕС, про перемовини взагалі якось не те, що не етично, а й політично складно говорити через страшні наслідки трагедії, які, до речі, ще в Європі до сих пір, і в Німеччині, зокрема, напевно, до кінця не усвідомлюють. Ну, прийде час, коли в Чорному морі буде величезна екологічна катастрофа, і весь світ, напевно, безпосередньо побачить це, крім України, бо ще є Туреччина, Болгарія, Румунія, до речі, сама ж Росія, Грузія, які можуть опинитися в зоні складного економічного лиха. Не менш важлива тема, пропоную також до вашої уваги. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв не поїде на щорічний економічний форум у російському Санкт-Петербурзі, який відбудеться наступного тижня. Про це повідомляє уряд країни, пише Reuters. Причини поки що невідомі. У Російській Федерації Казахстан представлятимуть віце-прем'єр-міністр Роман Скляр і заступник міністра економіки Тимур Жаксиліков. До російського вторгнення в Україну на цей захист регулярно приїжджали світові лідери. І я ж нагадаю, що минулого року, виступаючи на економічному форумі, Токаєв наголосив, що Казахстан не визнає і не визнаватиме спроби Російської Федерації анексувати окуповані території на сході України чи інших колишніх радянських республік. І тут, власне, потрібно акцентувати увагу, що до повномасштабного вторгнення Російської Федерації до Росії з'їжджалися очільники різних країн. Наразі такого не відбувається. Це як пояснюється, що Токаєв не поїде до Росії? Це розуміння, що Росія програє війну і не будуть підтримувати слабшого? Чи тут якась інша ситуація? Ні, тут демонстрація того, що Китай знайшов нового протектора і захисника свого суверенітету. Це Китай. Токаєв взяв участь нещодавно в великому потужному саміті, організованому Пекіном в самому Китаї, за участю лідерів всіх країн Центральної Азії. І після цього, да, відмова Токаєва їхати до улюбленого путінської забавки Петербурзького економічного форуму, ну, виглядає як знак зміни сюзерена. Казахстан все швидше, все більше дрейфує в сторону Китаю. Оскільки, пам'ятаєте, як нещодавно Токаєв дуже своєрідно відреагував на факт розміщення ядерної зброї в Білорусі, так і не зрозуміло, чи це був такий тонкий трот. Але тоді Токаєв був присутній, тоді, по-моєму, був якийсь економічний форум в Росії, тоді Токаєв приїхав. Мені здається, він приїхав якраз для того, щоб виступити щодо питання ядерної безпеки, оскільки саме, в принципі, ця сюжетна лінія, вона найбільше обговорювалася аналітиками і журналістами. І варте того, що або він пожалкував, або він натякнув, що необґрунтоване поводження з ядерною зброєю і проширення, да, союзної держави фактично і збільшення загрози не є курсом, який розділяє Казахстан. Або це фактично, ну, означало критику, да, пряму критику дій Путіна і Лукашенка, спрямовану на розміщення ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Ну, ж важко судити, там така своєрідний діалог відбувся, але так чи інакше,
враховуючи розширення впливу Путіна на Білорусь, в тому числі завдяки ядерної зброї, Китаю все Казахстану стало все абсолютно очевидно. Там не місце цій провідній центральноазійській державі. І Токаєв буде зараз розширювати економічне співробітництво з країнами Заходу, зокрема в енергетичних проєктах. До речі, Європейський Союз зацікавлений в цьому. Ну а воєнно-стратегічне і політичне співробітництво з Китаєм казахів це дуже влаштовує, оскільки тут багато співпадіння економічних інтересів між Китаєм і Казахстаном. Почули вас. Дуже дякуємо вам, пане Олеже, що знайшли час та долучились до нашого ефіру. Олег Пастернак, політтехнолог. Дякуємо. До швидкої зустрічі.